«Світ починається з любові». Саме з такою назвою провели конкурсну розважальну програму для старшокласників в День Святого Валентина на базі районного будинку культури. Мета заходу – обрати найромантичнішу, найерудованішу і найактивнішу пару. Участь у заході брали всі охочі. Насамперед ведуча свята Тетяна Крук ознайомила присутніх з історією виникнення Дня Святого Валентина та представила членів журі, які оцінювали пари за 5-бальною шкалою та обирали переможців. Принагідно дякували спонсорам свята – благодійному фонду «Фортеця» та особисто Олександру Ференцю. З вітальним словом до всіх присутніх на заході звернулась начальник відділу культури Наталія Лукенець. Це прекрасне свято, воно таке нестандартне, не так давно святкується у нас на Україні, але вже дуже має багато прихильників, тому що кохання – це вічна тема. Ми поки живемо, поки кохаємо, і кохаємо, поки живемо. Кохання вам велике, романтично і красиво, все найкраще. Участь у розважальній програмі взяли 5 пар. Насамперед, кожен учасник пройшов випробування на найромантичніше освідчення у коханні. Я люблю тебе, і мені хочеться, щоб весь світ знав про це. Але в той час це була наша таємниця. Мені пощастило тебе зустріти і покохати. Я хочу, щоб ти знала, як я тебе кохаю. Ти прекрасний, як промінь теплого весняного сонця. Ти ніжний, як полюстки усіх квітів. Ти веселий, як соловейко, що співає в нашому літньому саду. Ти став мені рідний, як мамині колискові пісні. Я не уявляю свого життя, як його не уявляє Ромео без Джульєти. Кохаю тебе. Серед конкурсів – назвати українських відомих постатей, імена яких Валентин чи Валентина, озвучити пісні літературного походження. Також конкурсанти повинні були станцювати вальс та протримати повітряну кульку якомога довше, при цьому пританцьовуючи. Романтичності, казковості свято додавали виступи Єгора Кутового, Анастасії Вітрук, Марії Пацелі, Вадима Сухого, Владислави Лігай та Аліни Замші. Thank you.
За результатами оцінювання журі переможцями стала пара Ірини Коваленко та Дмитра Ємельянова. Всі учасники отримали солодкі подарунки від спонсора проекту благодійного фонду «Фортеця». Щирі привітання зі святом кохання адресував представник благодійного фонду Володимир Курко. Перш за все, найщиріші вітання і сьогоднішнього дня від голови благодійного фонду «Фортеця» Ферриця Олександра Борисовича. Кохання – це дар Божий. Особливо ви юні, це, ну скажімо, слово підходить саме краще для вас. Тому що перше кохання, а і кохання ним не можна користуватися, ним не можна не зважати. Кохання, я повторюся, це дар Божий, який потрібно підтримувати. Повинно бути розуміння, от, і, звичайно, любов, усе це разом йти одну ногу за руки і кохайтеся, любіться і будьте здорові. Святом всіх. Завершили свято спільним фото на згадку.